Майже 4 тисячі дітей в небезпеці. На Донеччині триває примусова евакуація родини з дітьми із 28 населених пунктів. Спочатку примусових заходів рятувальні групи працюють безперервно. Як відбувається евакуація в умовах постійних обстрілів? Чи охоче погоджуються виїжджати місцеві жителі? Про це розпитаю Павла Дяченка, інспектора відділу комунікації поліції Донецької області. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, студія. Героям слава. Ви особисто берете участь в евакуації жителів Донеччини. От розкажіть нам, скільки таких виїздів на вашому рахунку, якщо ви ще не припинили рахувати? І є такий виїзд, який закарбувався у вашій пам'яті найбільше, і з чим? Таких виїздів дуже багато. Чесно, навіть немає рахунку, але їх дуже-дуже багато. Кожен виїзд у кожної евакуаційної групи, якщо брати до уваги евакуаційні загони «Білий Янгол», він все одно залишається в пам'яті. Чи то може бути просто евакуація, така там звичайна, і на щастя, під час якої там не відбулося ні вибухів, ні нічого такого. А є евакуації, які пов'язані з безпосереднім ризиком для життя. І кожна деталь, кожна мить, вона все одно в пам'яті. Коли ми навіть там збираємось, спілкуємось, кожен розповідає свою історію. І вони такі, ці ситуації потім впливають, навіть, а було таке. Саме, якщо особисто для мене, то саме важке це було навіть не фізично, ані прильоти. Це ситуація одна з найважких. Це ситуація турецька, коли ми евакуйовували трьох дітей, які залишились, не турецька, а безпосередньо селище Нью-Йорк, що біля турецька. Коли ми евакуйовували трьох діточок, які, на жаль, залишились в цьому прифронтовому населеному пункті сиротами. Батько у них давно загинув, помер від хвороби. Мати померла за тиждень до того, як ми знайшли те ж саме від хвороби. І ця історія така важка була для сприйняття. Я вам дякую за те, що рятуєте життя, попри обстріли. Розкажіть нам, якщо ми говоримо про дітей, про цифри, скільки на сьогодні вже вдалося евакуювати жителів, скільки залишаються у небезпечних зонах? Станом на зараз, з початку активних евакуаційних заходів, це ми беремо до уваги ті 28 населених пунктів, які зараз знаходяться в зоні примусової евакуації. Це 28 населених пунктів, 7 територіальних громад. Вже як самостійно, так і за допомогою поліції евакуйовано більше 1600 дітей. Це спрацювала і робота просто з родинами, тобто спілкування і наголошення на необхідності, і люди виїжджали, і безпосередньої участі в евакуаційних загонів. Зараз на території Донецької області працює 20 таких екіпажів, до них входять поліцейські «Білого Янгу», поліцейські парамедики, евакуаційні загони ДСНС «Фенікс», евакуаційні групи військових адміністрацій, патрульної поліції. І це все працює в комплексі, в тісній координації з обласною військовою адміністрацією, з місцевими. Потрібно мати розуміння, де люди, можливо, вже самостійно виїхали. Це окремий напрямок, і там теж працюють поліцейські ювенальної превенції, з'ясовують адреси, де родини з дітьми жили, чи вони виїхали, чи вони перебувають в безпеці, тобто комплексний підхід, і евакуація не припиняється ні на хвилину. Евакуаційні заходи на території Донецької області проводяться 24/7. А от ви помічаєте, коли ви евакуюєте людей, чи задіюють росіяни розвідувальні дрони? Тобто, чи бачать вони, що, власне, проходить евакуація? І чи намагаються вони уразити саме ваші автівки, знаючи, що ви вивозите людей? Наприклад, розвідувальні дрони, звісно, задіюють.
А ситуація щодо дітей, ну, звісно, вони бачать, тому що це робота в прифронтових територіях, в прифронтових районах. І наносять удари, ну, росіянам взагалі, я так розумію, їм байдуже, куди бити. Чи то буде евакуаційні загони, чи то будуть військові. У нас є на території Донецької області трагічні випадки, коли в прифронтовій зоні загинув поліцейський, хороший дрон вдарив прямо в дах службової автівки. Це поліцейський офіцер громади, який безпосередньо займався і приймав участь в евакуаційних заходах. Це поліцейські парамедики, які приїхали на евакуацію з Торецька, під'їхали, тільки-но забрали людей з речами і почали від'їжджати від будинку. Це приватний сектор. Також ворожий дрон вдарив в автівку, поліцейські поранені. На щастя, люди не постраждали. Зараз охоронці перебувають в лікарні, їм надається вся медична допомога. Ну, автівка, звісно, знищена. І, ну, це ж не просто так. Це, знаєте, якщо так розказати, це не можна не побачити, що це евакуаційний транспорт. Тобто це не якась спеціалізована військова техніка, це не танк, це не... Ну, власне, ми зараз по відео бачимо, на чому ви возите людей. Чому я спитала за це? Чи може це стати причиною, по-перше, це тактика така залякування, чи може це стати причиною з боку людей не виїжджати і відмовлятися від евакуації? Не виїжджати – ні, тому що ті населені пункти, які знаходяться на лінії фронту, потерпають від ударів від таких, що просто, ну, вулиці, от умовно беремо до уваги приватний сектор, цілі вулиці просто стараються за один удар. Я зараз маю на увазі застосування росіянами керованих авіабомб. Це просто КАП-250, КАП-500. Це, ну, відчути це і побачити, навіть знаходячись, ну, десь недалеко, ця потужна вибухова хвиля і просто будинки, вони, ну, вони нищаться миттєво. І люди розуміють, що, ну, евакуація все одно потрібна. Це як приклад, у нас була, де й зараз відбувається, але на той час був пік евакуації, це Торецька громада, безпосередньо Торецьк, населені пункти, які знаходяться біля Торецьку. Також були потужні евакуаційні заходи. Ці служби були задіяні: поліцейські, ДСНС, патрульна, військова адміністрація. Ну, це як був, якщо можна так сказати, да, конвеєр. Просто конвеєр. І за добу вдавалося евакуювати, вивезти 100, 150, 200 людей. Тобто там був пік, а в цей час росіяни так потужно гатили цими керованими авіабомбами по місту, по населених пунктах, застосовували по 15, 20, 25 бомб просто от за світловий день. Пане Павле, я вам дякую, вам і вашій команді, за вашу, це і службу не назвеш, це ваше життя нині, ви рятуєте життя іншим. І за ваш час в нашому ефірі, який ви знайшли. Це був Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області.